Вінницька міська рада підсумовує рік роботи. Для цього скликали 36-ту чергову сесію. На порядок денний кілька десятків питань. Перше і найбільш обширене – звіт міського голови. Сергій Моргунов розповів про виконані кроки до реалізації стратегії 2020 і наголосив на ключових пріоритетах, а саме побудові сильної громади міста, розвитку економіки, інфраструктурі, покращенні якості соціального життя і просторового розвитку міста. В наступному році очільник міста пообіцяв провести реконструкцію злітно-посадкової смуги аеропорту Вінниця за 1 мільярд гривень, запуск нових підприємств та розвитку Вінницького інноваційно-технологічного парку, розвиток технологічних мереж, реконструкцію трамваїв та тролейбусів, а також впровадження електронного квитка у громадському транспорті. Окрім цього, планується продовжити програму страхування атовців, покращувати стан доріг, скверів та парків. Хочу подякувати малому і середньому бізнесу, що вони сумлінно сплачують податки. Тому що якби не було на відповідних надходжень податків до міста Вінниці, ми теж не могли би подумати щодо можливості реалізації таких великих і амбітних проєктів. У 2019 році продовжать турботу про маленьких вінничан. У місті планують модернізацію та утеплення дитсадків. Крім того, триває будівництво ще кількох ДНЗ. Окрім цього, планують реконструювати трамвайні колії на ділянках від школи номер 2 до торгівельно-економічного університету, а також від голов по штамту до центрального мосту. За словами Сергія Моргунова, міська влада вже надала заявку до Державного фонду регіонального розвитку, аби отримати необхідні кошти для реалізації проекту. Ми ставимо собі на завдання реконструкції ділянок трамвайних колій за технологією оксамитового шляху. Ми маємо надію, що таки зможемо в цьому році ми його реалізувати. Ці та інші плани реалізувати у життя допоможе міська скарбниця. Її наповнення у 2019 році прогнозують в обсязі 4 мільярди 780 мільйонів гривень. Про ухвалу бюджету проголосувало 38 депутатів з 45 присутніх. 5 утримались. Ставлю на голосування змінами і доповнення, які роздані депутатам в цілому. Не забули і про медичну складову міста. Зокрема, затвердили хід виконання програми «Здоров'я вінничан» на 2017-2020 роки. На фінансування програми з міського бюджету щороку виділяють в середньому 11 мільйонів гривень. Зокрема, для безкоштовного забезпечення дітей хворих на цукровий діабет, інсуліновими шприцами, голками, ланцетами, засобами для інсулінових помп виділено більше мільйона гривень. Програма «Здоров'я вінничан» дозволяє медичній галузі міста успішно вирішувати ті складні питання, які стоять перед нею, особливо в тих напрямках, які або не повністю, або зовсім не були профінансовані за рахунок державного бюджету. Загалом під час крайньої у 2018 році сесії самоврядовці розглянули 35 питань порядку денного. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник, новини телеканал Вінниччина.